вийде, якщо схрестити старовинні традиції мощення та сучасні технології? У цьому випуску вийшла система Easy Stone. Її основа – натуральний камінь із Бразилії. Спочатку камінь проходить через руки майстрів, а потім з'єднується за допомогою пластикових сіток. Виходять блоки, що об'єднують колорит і простоту укладання. Вартують вони солідно, за квадратний метр із базальтом просять $85. Зате й монтувати їх можна де завгодно, хоч біля будинку, хоч на вулиці. Блоки настільки міцні, що по них можна їздити на авто. А оскільки варіантів по формі, кольору і товщині безліч, то і вписати їх реально практично в будь-який дизайн. Трансолі – справжній порятунок для мешканців багатоквартирних будинків. Це розробка з Німеччини, не що інше, як шумоізоляція сходів. Ідея трансолі полягає в блокуванні шуму, який передається зі сходів у квартири через арматуру та бетон. Якщо будівельники поставлять на сходи ізоляцію трансолі в версії Type B, то рівень ударного шуму знизиться приблизно до 33 дБ. Це вдвічі тихіше, ніж працює пральна машина. А в порівнянні із аналогами конкурентів, трансолі ефективніше приблизно на 10 дБ. Ізоляція виручить навіть з гвинтовими сходами та актуальна для швів завширшки до 50 мм. Французи теж періодично тішать будівельний ринок чимось таким. У сьогоднішній випуск із Франції приїхала система перекриттів Reactor Light. У ній поєднані залізобетонні балки та елементи з пресованої деревини. Тому система вважається дуже універсальною і підходить у тому числі для реконструкції історичних об'єктів. Reactor Light розрахована на прольоти від 1,8 до 8,6 метра шириною. Товщина перекриття системи підбирається в діапазоні від 160 до 260 мм. Несучу здатність, вогнестійкість та інші параметри перекриттів теж легко замовити з опорою на специфіку конкретного проекту. А в порівнянні з аналогами конкурентів перекриття Reactor Light важить вдвічі менше. А ось такий комплект називається Sam Kit, та він стане у пригоді всім бажаючим поставити на перголи та альтанки поворотні ламелі. Власне, завдяки Sam Kit ці ламелі і будуть повертатися. Виробляють Sam Kit з армованого скловолокном полімеру. Серед плюсів розробки продавці виділяють універсальність. Комплект відмінно підходить і для відкривання вручну, і для автоматизованих ламелей, і дозволяє монтувати навіть металеві ламелі довжиною до 2 метрів. Комплект Sam Kit під установку 5 ламелей обійдеться в $37. Запатентований будівельний конструктор з Австралії. Саме так найпростіше описати бетонні блоки U-Panel. Будівельники можуть з'єднувати їх, використовуючи тільки молотки. Причому робота продовжиться практично за будь-яких погодних умов. Блоки U-Panel завдовжки 2,7 метра важать 38 кг. Виробляються блоки зі спеціальної суміші, в якій немає піску. Але є зола. Вважається, що таке виробництво більш екологічне. Якщо вірити тестам, міцність U-Panel складає більше 66 мегапаскалів, а будівництво з цими блоками піде в 4 разів швидше. Що спільного між столицею Естонії та британським Стокпортом? Жителів обох міст порадували дренажними системами від компанії Green Blue Urban. Типовий дренаж Green Blue Urban – це багатошаровий бутерброд, який збирає, очищує та розподіляє стічні води. Наприклад, частину води можна направити на коріння дерев. Цією опцією скористалися обидва міста. В Талліні завдяки компанії без води тепер не залишиться більше 30 дерев, а в Стокпорті розробки від Green Blue Urban взагалі вибрали для програми висадки дерев, що має на меті витратити на це $1 мільярд з гаком. Алтар – це пінопластові ізоляційні плити.
На думку виробника, такі плити відмінно стануть, наприклад, між кроквами і допоможуть не лише зберегти тепло взимку, але й утримати прохолоду влітку. У плані захисту від спеки Alper вдвічі ефективніший за мінеральну вату, а при тому ж значенні коефіцієнта тепловіддачі шар Alper вдасться зробити на 8-10 см тоншим за багатьох аналогів. Плити дихають так само добре, як і ялинова деревина. Це означає, що у приміщенні не буде зайвої вологи. Плити Alper настільки безпечні, що працювати з ними можна без масок та рукавичок. До того ж, вони не виділяють шкідливих речовин на кшталт фенолу і безпечні для алергіків. Продовжує випуск революційна система будівництва сходів. Вона називається модулеска і в першу чергу дивує швидкістю. В деяких випадках майстри закінчують сходи лише за півдня. Надійність у модулеска теж прокачана непогано. Типовий блок системи витримує навантаження до 6 тонн і вистоїть перед температурами від мінус 20 до 70 градусів Цельсію. Не підкачала система і у плані дизайну. Доповнити блоки модулеска легко, хоч плиткою з натурального каменю, хоч дерев'яними рейками. А самі блоки майбутніх сходів зроблені із поліпропилену, армованого скловолокном. Один блок модулеска шириною 93 см коштує $66. Цікаво, а для кар'єрних сходів модулеска теж підійде? Base – панельна система нового покоління для укладання пішохідної бруківки, плитки і всього такого. Одна панель розміром 55 на 109 см важить всього 572 грами і дозволяє заощадити не тільки на укладальній суміші, але і на земляних роботах, а ще на інструментах, тому що Next Base можна ламати на частини приблизно як шоколадку. З'єднуються панелі також просто та швидко. В результаті майстри можуть працювати швидше, без втрати якості, а завдяки системі отворів канавок панелі чудово відводять воду. На черзі гідроізоляційна мембрана Дітра, розроблена спеціально для плит і плиток. Завдяки Дітра майстри знижують ризик розтріскування цих матеріалів. Мембрана досить невибаглива і актуальна для укладання на гіпс, бетон, дерево та інші матеріали. При необхідності її можна використовувати і при монтажі теплих підлог. Технічно Дітра – це бутерброд із двох шарів – повстяного та поліпропиленового. А оскільки товщина мембрани 3,5 мм, то робітникам буде набагато простіше робити переходи між покриттями. Стандартний рулон Дітра довжиною 30 метрів продається приблизно за $770. До необхідних речей на будмайданчиках відносяться і домкрати. Часто вибір будівельників падає на пляшкові моделі. Вони так називаються не тільки через подібність із пляшками та банками, але й тому, що працюють за рахунок переміщення рідини між двома ємкостями різного перерізу. Типовий пляшковий домкрат легко піднімає 50 тонн, при власній вазі 24 кг. Також пляшкові домкрати відрізняються високим коефіцієнтом корисної дії до 80%, а багато будівельників цінують їх за дуже плавний підйом і спуск. Один із кварталів нідерландського міста Утрехт вирішили зробити більш здоровим. Для цього там будують житловий комплекс Вандервудс. Одна із фішок комплексу – близько 10 тисяч рослин на фасаді. За задумом, рослини будуть генерувати приблизно 41 тонну кисню щорічно. Зрозуміло, комплексу Вандервудс знадобилася і просунута вентиляція. Для її створення інженери обрали систему Daica Air. За рахунок форми елементів ганяти повітря за системою буде дешевше. Також вентиляція порадує мешканців комплексу низьким рівнем шуму. А оскільки виробляють Daica Air із ударостійкої ПВХ, то навіть найскладніші вигини будівлі не стануть для будівельників проблемою.
Ця штука, схожа на величезну пластинку жуйки, зветься гідрошпонка. Застосовується вона дуже широко, від підземних парковок та басейнів до очисних споруд. Завдання гідрошпонки як слід гідроізолювати шви. Роблять їх із просунутих полімерів, так що вони не тільки чудово почуваються при перепадах температур, але й стійкі до розширення та стиску. Також гідрошпонки не бояться солоної та хлорованої води, лугів і навіть деяких кислот, і при цьому зберігають простоту нарізки та монтажу. Фінська корпорація Пейка пропонує рішення для зміцнення бетонних плит. Суть його проста. Плити доповнюються вертикальними стійками PSB та горизонтальними стійками PSH. Прокачана таким чином плита набагато краще почувається при зрушеннях і придавлюваннях. Розмір стійок підбирається залежно від марки бетону та інших параметрів. Наприклад, діаметр PSH варіюється від 25 до 40 мм. Завдяки невеликій вазі комплектуючих стійки може поставити один будівельник без використання будь-якої техніки. На даний момент є ідея покращити технологію такими елементами, але поки що все залишається як є. Просвітлити шлях до фіналу випуску допоможуть світлодіодні модулі. Дивно, але це продукт від компанії Schluter, більше відомої за рішеннями для роботи з плиткою та каменем. Виявляється, в німецькій компанії просто взяли перевірені часом монтажні профілі та доповнили їх світлодіодними стрічками. Так і вийшли світлодіодні модулі LiProtec. Довжина модулів версії LiProtec LLPM досягає 2,5 метрів. Ідеальне рішення для акцентного освітлення. Змінити кольори стрічки клієнт може прямо зі смартфона. Також доступні кілька варіантів діодів із різними кольорними температурами. 1-метровий модуль LiProtec LLPM коштуватиме $132.